почнемо з гри, і ми знайдіть 10 відмінностей на фото. На першому – як має бути обладнане світло у під'їзді. На другому – результат роботи електрика ЖЕКу по заміні перегорілої лампи. Прийшов доблесний електрик з нашого ЖЕКу, прикрутив лампочку просто на плафон, замотав провода, і на цьому вся робота закінчилась. На вході до під'їзду часто перегоряють лампочки, кажуть люди, та нарікають на свій ЖЕК, який би мав слідкувати за цим. Востаннє світла чекали майже 3 тижні. Зараз на вулиці день, на вході до під'їзду світить 2 лампи, тому більш-менш видно. Якщо ж на вулиці вечір чи ніч і світла немає, то тут повний морок, можна і вбитися, скажуть це мешканці. Маєте порожок раз, маєте сходинки 2, по яким пенсіонер спокійно не підніметься, так щоб просто не перечепитися. Здавалося б, нова лампочка вкручена, радійте. Та результатом роботи люди незадоволені. Євген поділився фото у соцмережі. Публікація отримала вибух обурливо-іронічних коментарів. Дякуйте, що ще вам плафон майстер залишив. На жаль, це у ЖЕКу нормальна робота. Одержувати гроші і нічого не робити. Або так робити, щоб більше не чіпали. Жопорукий електрик – це ознака хвороби, а сама хвороба сидить в іншому місці. Бо у ЖЕКах усі звикли так працювати. Настав час щось з цим робити. Вони отримують гроші, то треба їх примусити працювати на совість. Ми платимо якісь кошти. Кожного місяця електрик отримує свою заробітну плату. І ці обов'язки він має виконувати 100%, так як електрик має робити цю роботу. Заізолювати проводку, як мінімум вкрутити ту лампочку, поставити плафон на місце. Тобто не залишати оголені провода по під'їзду. Керівництво має проконтролювати і не допускати, щоб було халатності, тому що це просто списання коштів. Фото роботи електрика ЖЕКу у будинку на Булгакова 5 показуємо Денису Куксі. Він вже майже 20 років очолює ОСББ в Оболонському районі. Що тут ще не так? Все не так. Зовсім некоректна, непрофесійна робота, і одразу видно, що тут немає хазяїв у будинку. Якийсь жгут проводів незрозумілий. І видно, що тут лампа розжарювання стоїть, що там скрутка з цілої купи проводів. Я думаю, що це може бути ще пожежу небезпечно. На противагу чоловік хизується своїм господарством. На всіх лампах симпатичні плафони, проводка ніде не стирчить. Перегорання ламп – явище рідкісне, стверджує керівник об'єднання, бо тут перейшли на ледосвітлення ще 5 років тому. Тут стоять ледплати, ці 2 світильника разом споживають всього-навсього 10 ватт. Навіть у нас відтак теж замінено було освітлення. Звичайні лампи люмінесцентні були замінені на LED-стрічки. Вони майже не виходять з ладу. Тобто безперервної роботи там 3-4 роки гарантовано. Коли в нас замінено було все освітлення на LED, у нас взагалі перестали існувати аварійні ситуації на кшталт, як горить проводка. Тому що зменшене електричне навантаження. Електросистеми в будинку комплексно обслуговує одна і та ж компанія. Натомість електрики у ЖЕКах часто міняються. Зарплата вдвічі, а інколи і вп'ятеро менша середньої по ринку. Тож кваліфіковані та відповідальні майстри – рідкість, каже Денис. Змушувати персонал ЖЕКу працювати якісно – невдячна справа, впевнений він. Тому радить мешканцям з Булгакова 5 поступово самим братися за свої проблеми. Домовляйтеся з електриком, який обслуговує цей будинок, купуйте якісні освітлювальні прилади, робіть так, щоб їх не крали, і таким чином поступово можна щось змінити в будинку. А просто так сперечатися і там бути незадоволеним, що там повісили лампу розжарювання замість нормального світильника, це просто путь в нікуди. На Булгакова 5 насправді працював кваліфікований електрик, запевнили нас у ЖЕКу. Чому ж лампу вкрутив тяп-ляп, пообіцяли з'ясувати. Я на даний момент не знаю причину, чому було так виконана робота. Можливо, плафон не можна зняти. Треба уточнити у майстра. Чому так було виконано? Після розголосу у мережі неякісну роботу з освітленням у будинку на Булгакова комунальники таки виправили. Прийшов співробітник і цю точку світла просто домотав і довів до логічного завершення. Та після смак халтури у мешканців залишився. Оксана Опришко, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».